Їх звела не доля. В Івано-Франківську відкрили та освятили пам'ятну дошку подружжю Вінтонівих. У рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Активних громадських діячів, учасників Української гельсінської спілки та багатолітніх членів товариства «Меморіал» добре пам'ятають у їхньому рідному місті. Хоча ще в юності Богдан та Оксана стали політв'язнями радянських таборів. Юнацьких літ і Богдан Вінтонів, і Оксана Вінтонів брали активну участь в націоналістичному підпіллі саме на території нашого міста, зокрема. Пані Оксана, зокрема, була зв'язковою організацією українських націоналістів. Вчора я оцифровував спогади пані Оксани Вінтонів і вразило, що навіть на схилі вже свого життя вона знову закликала до боротьби. Оце, власне, гасло українських націоналістів «Не ридать, а здобувать» було таким лейтмотивом, гаслом цієї когорти людей, підпільників, політв'язнів. Ми тільки зараз відновлюємо ту історичну пам'ять про наших героїв, про наших батьків, про наших дідусів та наших предків. Це й важливо зберегти, бо пам'ять – це така річ, яка дуже швидко забувається. Але саме ця програма, вона покликана зберегти пам'ять. Не для рідних, тому що рідні будуть ходити на могилу, будуть шановувати пам'ять, бо це мама, це тато, це предки. Але зберегти пам'ять для молоді, зберегти пам'ять для жителів Івано-Франківська. Богдан та Оксана Вінтоніви – уродженці Івано-Франківська. Втім, познайомилось майбутнє подружжя у Воркуті. Щоправда, не за сприятливих обставин, на засланні. Там і народилась їхня дочка Лілія. Коли ми повернулися вже в Івано-Франківськ в 64-му році, не було де жити, тому що мої батьки з самого Станіславова, з Івано-Франківська. Жити не було де, тому що сім'ї були повністю вивезені. І батькова родина повністю, і мамина. І приїхали, купили це житло. Це тоді було в кредит. Лілія Сліпенчук з повагою та вдячністю розповідає про батьків. Каже, саме вони провели їй справжнє патріотичне виховання. Згадує, коли Україна стала незалежною, батько не поспішав радіти, ніби щось передчував. Та коли була проголошена незалежність, для моїх батьків це була така радість, що я вам не можу передати. І вони вірили, що це все дуже швидко наладиться. Хоча мені батько все казав, не можна руки опускати. Це ще не той час. Це ще не той час, це ще не всі ті люди на місці, які мають бути. Ну, на жаль, так воно є. І знаєте, от зараз я дуже за ними сумую, тому що я одна, і вони в мене були найдорожчі. Але я з одної сторони, напевно, вдячна Богу, що вони не бачать, що знову наступила війна. Стіна цього будинку береже пам'ять про ще одну пару політв'язнів – Катерину та Петра Савчуків. Меморіальну дошку з іменами активних учасників визвольного руху 20-го століття почепили торік. Подружжя Вінтонівих поселили по сусідству. Ірина Головенко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.